Сьогодні ми презентуємо фотоальбом відомого фотохудожника. Його ім'я відомо далеко за межами Буковини. Це Володимир Конєв. Майстер, маестро своєї справи. Він народився в Чернівцях. Багато і плідно працював. Співпрацював з багатьма видавництвами та прес-службами Радянського Союзу, потім і України. І працює. Він є лауреатом міжнародних, всесоюзних і республіканських фотоконкурсів та виставок. Учасник багатьох фотовиставок та фестивалів з фотомистецтва. В активі Володимира Конєва більше 35 персональних виставок. Виставок не тільки на Буковині, а й багатьох українських містах. В Молдові, в Австрії. Його роботи експонувалися в багатьох країнах світу, а сьогодні знаходяться у приватних колекціях України, Німеччини, Росії, Угорщини, Італії, Греції, США, Австрії, Австралії, Японії. Мій фотоальбом присвячений Чернівцям. Якраз так якось совпало, що мій альбом про Чернівці, новий альбом я видав, це вже мій п'ятий фотоальбом про Чернівці. Я фотограф, митець широкого профілю. І дітей знімаю, і жінок знімаю, архітектуру знімаю, природу знімаю. Ну, всі жанри фотографічні для мене це, як для творчої людини, дуже вони мені близькі до серця і душі. І то, що я бачу, я передаю своїм мистецтвом. Ну, я рахую, що люба праця, вона для двірника, будемо казати, для той, хто в космос літає, люба праця, вона дуже приносить людині чи насолоду, чи якусь боль. Ну, без болю не може бути і творчості. Ну, це комерційний проєкт, тут не було ніяких спонсорів. Я пару років збирав гроші, щоб це видати. Він буде продаватися в книгарнях. Це наше рідне місце, це архітектура австрійського періоду. Тут взагалі такі фотографії зв'язані з історією того, чому я хотів от тут робити презентацію. Ну, тут не можна вже було, так сказати, це забирати, бо вона присвячена нашому місту, і місту, яке було збудовано при Австро-Угорській імперії. Так, так, з Австро-Угорської імперії. Приблизно коло 100 фотографій.